Рукопаш «Спас» – українське бойове мистецтво, яке базується на козацьких традиціях і світовому досвіді. Рівень травматизму в «Спасі» зведений до мінімуму завдяки екіпіруванню. Як бойове мистецтво «Спас» – це короткочасний бій на знищення. І похідна від бойового мистецтва – це вид спортивного одноборства, український рукопаш «Спас». Тут є удари руками, ногами, локтями, колінями, корпус тільки дозволено. «Спас» прийшов із Запоріжжя та набув стрімкого розвитку у Дніпропетровській, Миколаївській, Рівненській та Херсонській областях. Хмельниччина тут лише на початковому етапі. Сьогодні Хмельницький робить перші кроки в опануванні козацьких бойових мистецтв, бойового мистецтва «Спас». Проте ці кроки досить впевнені, все-таки є учасники. І мені, як організатору, найголовніше, що є команда, які зможе розвивати це по області. Подоляни впевнені, незабаром будуть лідерами. Є надія, що через рік ми зможемо стати гідними конкурентами запорізького козачества. За першість на чемпіонаті змагалися спортсмени з Волинської, Запорізької, Рівненської та Хмельницької областей. Вибороти перемогу було нелегко. Це було дуже складно, противник сильний був. Я просто вже не міг на останніх секундах нічого робити, настільки тяжко було. В першому бої переміг я, тому що він мені підніжку зробив, неправильну підніжку, і йому не засчитали цей бал. А в другому бою, що я програв, бо мені зробили болювого на руку. Були перемоги і невдачі, але цілком я задоволений всім. Рівень суперників більше підготовлений, ніж вони були. В них більш розвинена кидкова техніка. Я стояв достійно, наносив багато ударів, але майже захист не тримав, але все одно я отримав перемогу. У підсумку найбільше медалей здобули бійці із Запоріжжя.